В очередной раз зима принесла Чернигову серьезные коммунальные проблемы. И если в минувшие годы от снега и льда страдали магистральные улицы Чернигова, то в этот раз ледяные проблемы коснулись придомовых территорий. Несмотря на то, что уборка придомовых территорий включена в тарифы по обслуживанию жилья, снег с территорий около домов не убирается. На очередном совещании в Черниговском городском совете руководители коммунальных предприятий опять говорили о повышении тарифов. Правда, похоже, что все забыли о том, что тарифы уже были повышены исключением из них услуг по капитальным ремонтам зданий и сооружений. Увеличение тарифов никоим образом не отражается на улучшении качества коммунальных услуг, поэтому единственный выход из создавшейся ситуации – реформа системы коммунального хозяйства города. На минулих засіданнях розглядався ряд питань, пов'язаних з очищенням від снігу та криги нашого міста. Насамперед, території загального користування, тротуарів, підходів та прилеглих територій до державних установ, магазинів, зокрема великих продуктових супермаркетів, території ринків тощо. Постійне проведення профілактичної роботи з підприємствами, установами та організаціями усіх форм власності дає свої позитивні результати. На підприємстві з 8 години ранку до 22 вечора працює телефон гарячої лінії, на якій постійно надходять звернення громадян. Більше звернень стосується чищення від криги прибудинкових територій та проходів між ними. І якщо центральні вулиці міста регулярно очищуються від снігу, цього не можна сказати про другорядні вулиці, наприклад, вулиця Пархоменка, Вагунського, Катюбинського. Більшість міжрайонних проїздів та прибудинкових територій. В даних випадках техніка чистить лише проїзди для сміттєзбиральних машин, прибираючи свіжовипавший сніг, але крига під ним залишається. Однією з причин значного обледеніння міжквартальних проїздів та прибудинкових територій є несвоєчасне їх чищення, що призводить до утворення крижаних колій та травмувань мешканців нашого міста. Незважаючи на періодичне потепління, відповідними комунальними підприємствами та їх структурними підрозділами не в повному обсязі вжито заходів з виправлення ситуації. Працівниками підприємства проведено вибіркове обстеження міжквартальних проїздів та прибудинкових територій міста. В ході обстеження виявлені недоліки притримання більшості вулиць міста. Як, наприклад, можна навести наступні адреси: Деснянський район, Пухова 131, Доценка 32, Горького 80, Рокосовського 44, Мстиславська 81, Новозаводський район, Вагунського 45, Толстого 134, Щорса 56, Комсомольська 58.